До 5 осіб зросла кількість постраждалих внаслідок російського обстрілу Київського району Харкова. Про це інформують в МВС, і, як повідомив речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко, в місті фактично знищено 4 житлових будинки, ще 10 частково пошкоджені. Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційний боєприпас ФАБ-250 з УМПК. Він був запущений з території Білгородської області з літака Су-34. За фактом цього воєнного злочину відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».